Зловживання виявилось в тому, що особа, яка перебувала на займаній посаді, саме використала своє службове становище, тобто перебуваючи на посаді начальника, привласнила грошові кошти, які виділені на субсидії, на виплати ветеранам Великої вітчизняної війни. Санкція статті за зазначений злочин передбачає 5 років обмеження волі. Позбавлення волі на такий самий строк з, правом, з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років.